спортсменами не народжуються, ними стають через велику роботу, силу волі та характер. Саме такі дівчата прийшли до нашої студії. Арина Яценко, чемпіонка міжнародних і всеукраїнських змагань з тхе-кво-н-до. І Дарина Мамчуренко, багаторазова чемпіонка України, чемпіонка міжнародних змагань з тхе-кво-н-до. Дівчата, я знаю, що ось ці медалі – це лише та частина, яку вам довелося пройти. А насправді у вас ще купа різних нагород і ще багато чого є. Ви обрали для себе такий нежіночий вид спорту. Ну, як це так сталося у вашому житті? Розкажіть, будь ласка. Арин, тебе хтось привів туди, чи ти сама вирішила? Я узнала про секцію тхе-кво-н-до в моїм школі, і я хотіла попробувати, от я прийшла на тхе-кво-н-до. Спробувала себе, і в тебе вийшло. Ну, так. Нічого собі так вийшло, так? Скільки років ти вже займаєшся? 3 роки. Угу. За 3 роки тобі вдалося отримати перемогу. Ну, от які для тебе найважливіші змагання? Найважливіші змагання у мене. Я виграла Венгрію, 3-е місце, і я виграла Італію, 1-е місце. Угу. А Італія була пізніше? Так. Да. Пізніше. Полгода, і я виграла Італію. Тобто ти побачила, що 3-е місце тобі не підходить, треба брати 1-е, так? Так. Ти півроку позаймалася, ну, тебе ще така тренерка, яка не дасть тобі можливості сидіти, відпочивати на лаврах, як то кажуть. І, звичайно ж, ти почала все робити для того, щоб стати 1-ю, правильно? Так. Угу. Ну, з приводу Арини тут зрозуміло, а як Дарина? Ну, вже старші дівчатка, так? 16 років – це вже такий вік, коли можна обрати собі професію. Чи хочеться її обирати, чи, можливо, в спорті залишатись? Здравствуйте. Ну, профессию хочется, конечно, выбрать. Я буду учиться на юридическом. Угу. Ну, юристы, да. Витяжные, я думаю, не завалить. Да, но спорт оставлять я не собираюсь. Угу. Буду тоже тренировать. Вже зараз можна сказати, що ви така помічниця тренера, і та на вас покладена місія, вона виконується. Правильно я розумію? Да. Угу. А як це взагалі дівчині? Потрапляють якісь, можливо, удари, десь доводиться бути в спарингах, постійно складно тренуватися. Я дивлюсь, он кулачки такі, ну видно, що побиті-побиті. Дарина, як з цим взагалі дівчині жити? Ну, спочатку було тяжело перших 3 роки, а зараз я привикла. Це вже скільки років? 10 років. 10 років у спорті? Нічого собі. А за 10 років що досягнуто? 5-кратна чемпіонка України, чемпіонка Італії, чемпіонка Венгрії. Угу. Тобто це були їхні змагання, так? Ну, в тих країнах. А да. Якщо переходити вже на європейський якийсь рівень, ну, я маю на увазі не просто в тих країнах, а, можливо, є ще змагання, в яких можна було брати участь, якісь суміжні, так, там, де буде багато європейських країн, то як бути тоді? Будемо готуватися, тренуватися. І вперед. Ну, я іншого і навіть не чекала, звичайно, відповіді. Я знаю, що буде лише така відповідь. До речі, хочу сказати, дівчатка, що дуже гарні у вас наряди. З приводу цього костюма, я знаю, що він спеціально був замовлений у одного з наших українських дизайнерів. Так, це Андре Тан спеціально пошив таку сукню. І тепер можна в такому одязі виходити на ефір, можливо, так, а тренуватися в ній же ж не будеш, так? Ні, не буду. А для чого такі сукні спортивні? Для того, щоб ходити на такі мероприятия. Ага, ну лише для того, щоб себе просто десь можна було показати як спортсменка, так? Да. І щоб це було жіночно, привабливо і дуже гарно. Ну, що я хочу сказати, що дівчата з тхе-кво-н-до дуже гарні і такі от вишукані навіть. Не знаю, з чим це пов'язано, ви ж займаєтесь таким нежіночим видом спорту, але все ж така жіночність у вас є. А чому так? Чи проводили ви якусь аналогію з тим, як поводять себе хлопці в спорті і дівчата? Ну, з хлопцями вам не доводилось ніколи вступати в конфлікт, ну, можливо, там, поставити на місце? Тільки, коли ми отрабатываємо удари, ми в пари стоїмо на тренуваннях з мальчиками, а так в спарингах, на соревнованиях ми не участвуємо. А з ким складніше, з хлопцями стояти в спарингі чи з дівчатами?
Ну, на тренуваннях ви ж стоїте з хлопцями, вже можете сказати, з ким складніше? І з тим, тому що різні суперники бувають. Угу. Тобто є такі дівчата, що гірше за хлопців. Да. Да. Можна сказати так. Ну, мальчики більше працюють на техніку, на очки, а дівчатки немного, щоб порубитися, подратися. Виходять. Нічого собі. Да. Оце дівчата зліші? В основному, да, да. Краще не дратувати. Да. Краще дівчат не дратувати. А ви як? Ви виховуєте в собі характер? Щоб... Да, агресивність. А, виховуєте? Агресивність. Да. Активність, опит. Ага. Цікаво. Быстро, надо быстрость быть, потому что если ты не будешь быстро работать, тебя попадут все очко. А тобі треба захищатися? От який принцип? Що ти робиш? Надо сміщатися, быстро работать, работать от технику, быть первой. Номером А перший номер це як? Тобто не за ним іти, так? Не за суперником вже в спарринзі, так? А бути активнішим за ньому. Да, перший починає працювати. А що це значить? Тобто перший удар за тобою. Да. Да. Угу. Да, після відмашки рефері зразу починати працювати, слухати команди секундантів. Угу. І ну, а дивіться, якщо, наприклад, в боксі, то з першого маху там краще так не робити, так? Треба ж протриматися там до якого раунду? Скільки раундів існує? Два. Угу. Два. Ну, перший раунд треба до кінця достояти. Да, потом... А якщо у нас буде рівні очки, тоді допомогла минута. Угу. Я знаю, до речі, що при додаткових хвилинах таки, Аріна, в тебе вийшла перемога, і ти не просто вистояла, а довела усім, що ти таки краще. Так? А розкажи про це трошки. Я там... Мені потрібно було дуже швидко працювати, щоб виграти. Треба агресивність, должна бути характер, опит. Угу. Ну ось ми бачимо вже ось ті фотографії, так? Це, до речі, були ті фотографії от недавні, ми бачили. Це сталося буквально декілька днів тому. Ви ще й тут, в Дніпрі, виграли якісь змагання. Дівчата, розкажіть ще й про це. Ну, я вже зрозуміла, Ірін, що ти, коли вже побачила, що є той момент, який треба, звичайно ж, використати, то ти його таки використала. Це через характер? Да. Чи через що? Через характер. Ну, а як же, так. Ну, і дивись, ти ж, виходить, в цих змаганнях, які були нещодавно в нашому місті, ти теж отримала перемогу. Дарин, може, розкажете трошки про ці змагання, дівчата? Хочеться почути про них. На прошлой неділі у нас були обласні соревнования. Це перші були соревнования в цьому році, після великого перерыва, зв'язаного з карантином. Ми виступили хорошо, у нас було два бої. Все получилось. Переживали очень сильно, но все получилось. А ви обидві учасниці були, так? Да. Вікова категорія просто у вас різна. У менших то ти там перша, так, а у старших то ти, да. ти перша, так? Скільки ще є у вас таких учасників, якими можна пишатись, які теж чемпіони? Много. Всі? Дуже много. Да, многі у нас і призери обласні, і міжнародні теж призери. І чемпіонів України у нас теж багато. А дівчата, от чи були пропозиції, ну, можливо, там європейських країн? От якщо Дарин стала ти переможниця в Венгрії, так, чи там Угорщини, чи там якихось інших країн, наприклад, чи Італії, так, ти будеш переможниця. Чи не буде у італійців до тебе пропозиції, щоб ти залишилася і тренувалася за їхню збірну, наприклад? Ні, чи, не було. Чи бувають було. Такі взагалі пропозиції? Такого. І не буває такого? Ні, не буває. Не переманюють спортсменів? Ні. Угу. Тобто ви можете і так приїздити туди, отримувати перемогу і ставити перше місце ну, в тій країні, де ви його здобули. Ну, насправді, дуже цікава така от незрозуміла для мене історія, чому ось ви перемогли, ну, чемпіонка Італії, так? Українська дівчина стала чемпіонкою Італії. І не було жодних пропозицій, так, у італійців, щоб подивитися, ну, так, які спортсмени у нас цікаві. Можливо, там, на співпрацю пропозиції, чи ще там якось, так? Але тут, можливо, вашого тренера можна було б розпитати більше. Ну, Дарин, я знаю, що вже є пропозиції, щоб ти була тренером. Чи подобається тобі така робота?
І тренер, яким він повинен бути, що він вкладає вже в тих дітей, підростаюче покоління, виходячи з свого досвіду? Він має бути відповідальним і, мабуть, психологічно устойчивим, щоб давати якби наставлення спортсменам, совети. Потому что когда мы выводим детей, есть дети, которые, вот я когда Арину выводила, она мне сказала, что мне нужно сделать, чтобы я была первой. Uh-huh. Я немножко растерялась, потому что как бы я такого никогда тренеру своему не говорила, и поэтому приходилось давать советы, чтобы она слышала как бы, и выполняла то, что нужно. Uh-huh. Это, конечно же, поддерживать ребенка, чтобы поддерживали родители ребенка, чтобы верили в него. І от, Дарина, а як ти думаєш, от тобі не можуть сказати, що ну ти ще достатньо молода, і довірити такій молодій дівчині свою дитину, це якось ну поки що на сьогоднішній момент ще рановато. Чи вже довіряють? Довіряють. Ні, можуть сказати, що і молода, але я професіональний спортсмен, я 10 років в цьому спорті, у мене багато медалей. Я Ти вже знаєш, як да, відповідати. Да, я і проігрувала, і виігрувала, і йшла завжди к своїй мечті. А яка в тебе мрія? Побувати на чемпіонаті міра. Угу. А коли вже він буде? Всі чекають, мабуть, того осінню. Часу, коли вже можна буде поїхати, бо все ж було закрито, так? А цього року нібито пропонується да. зараз взяти участь, так? Да. Чи є запрошення у вас, чи ви вже отримали, і як ви будете їхати? Спочатку ми повинні пройти етапи – це область, потім Україна, чемпіонат України, попасть в збірну України, пройти збори і тоді вже поїдемо на чемпіонат міра. Ну, теж довго да. треба пройти готовиться, увесь цей шлях. Да. А як по часу, коли ви будете, це зараз ви пройшли вже обласні змагання, да. так? Це вже вони вже сталися. Да. І через деякий час, ну, це виходить, що аж літо пройде, так, весна, літо і аж ви восени потрапляєте на міжнародні змагання. Ну, це досить таки довгий період часу, і тут бажано тримати своє здоров'я в нормі, аби нічого не сталося, там не отримати травму, ні пошкодити себе якимось чином, так? Yeah. І поїхати туди здоровими, повними сил, відваги, так? Yeah. І бажання отримати перше місце. Чи бували травми у вас, дівчата? Про це трошки хочеться почути. Аріночка, як тобі? Все добре? Бывало, меня один раз столкнули, когда я гуляла с мамой. Сломала ключицу. Mm. Uh-huh. Еще и это летом было. Цим? Да. Давно уже было. А, давно. И что, ты после того перехворіла, так, поновила свои силы и пошла снова на тренування? Так? Так. Угу. Ну так спортсмени й живуть. Чи важко потім реабілітуватися після травм? Мені було дуже складно. Я хотіла так на тренування йти, що я маму умоляла хоч посмотреть йти в окошко. Нічого собі. Ти так любиш спорт. Так? Да. А що вам там найбільше подобається? На самих тренуваннях щось подобається чи перемагати? Перемагати. І атмосфера. Угу. Атмосфера, да. яку, ну, це ж атмосфера залежить від тренера, мабуть, від тих людей, які поруч. Да. Всі однокласники, так? Чи ні? Ні. Ні. Угу. Приїздять з да, різних да, шкіл? Да, з городов різних, да. Угу. Ну, я маю на увазі в тій групі, де ви вчитесь, там однокласники є ваші чи ні? Нет. Нет. Немає нікого. А в класі як до вас ставляться? Ой, хорошо. Ніхто не чіпає. Погано? А чому? От сьогодні, наприклад, мене обидели, я не могла поставитися за себе, тому що... Как-то мне будет тоже ей будет обидно, но я бы ей дала, но я бы показала, кто тут место чье, но у меня бы школа закончилась просто. Ага, тобто ти... Исключили бы из школы. Ага, ну, тобто тебе попереджають, так, тренер попереджає, що да, дівчата ні в якому разі да, нічого не треба свої навички, які ви маєте, їх не можна ні в якому разі приміняти вдома, чи на вулиці, чи нет, в повсякденному житті. Да. Угу. Тобто дуже суворо все. Во-первых, ми можемо самі травму отримати, угу. тому що, ну, якщо чоловік захоче з нами дратися, а во-вторых, ну, не розрішають.
Ну, і ми стараємося, звичайно, не влазити в конфлікти і договарюватися. Правильно, дівчата, дуже непоганим шляхом йдете. Тут ось зараз покажу ще дуже швидко ваші нагороди. Їх так багато, щоб переглядати кожну, я не зможу. Просто ось так покажу. Це ось, бачите, яка кількість цих медалей, тут нагороди, різні місця, і перші, і другі, і тут і всеукраїнська спілка тхеквондо, і чемпіонат України з тхеквондо, і тут стільки всього є, і міжнародні змагання, ну тут і перші місця, звичайно, тут я не бачу другого, третього, а ні, є, друге місце таке є, і тут ще одна медалька, друге місце таке є, так, не завжди були перші. Ну, Ариночка, ти можеш показати свої ще медалі, теж підняти, подивитися, ну, дуже багато всього. Ось такі спортсмени є у нас, такі класні дівчата Дарина і Арина прийшли сьогодні. І я думаю, що ось той досвід, яким ви поділилися з нашими глядачами, от, можливо, подивилися ті діти, які теж хотіли би мати нагороди, які хотіли би бути у спорті і почули від вас ваші історії, я думаю, що ці історії їх таки надихнуть, що ви так виховуєте свій характер, так, ви розумієте, хто ви є насправді і чим ви займаєтесь. Я вам дуже дякую, що прийшли сьогодні до нашої студії, прийшли на ефір, от, що принесли з собою медалі і, звичайно, що розповіли трошки про себе. Успіхів, так, перемоги і потрапити таки на чемпіонат світу, отримати там найкращі результати. Дівчата, а ми потім будемо чекати вас у нашій студії. Ну, а ми сьогодні вже прощаємось, зустрінемось завтра о 13:30. До побачення.